Кілька років живе у гаражі 55-річний Сергій Джурилюк. Близько 3 років тому він розлучився з дружиною. Йти було нікуди. Довелося влаштовуватися тут. Зробив кухню, вітальню, окремо спальню. Поруч із хатнім приладдям і меблями – запчастини автомобіля. Приводив в порядок, щоб можна було якось жити. Перегородку строїв, утепляв, кришу міняв, тому що протікало було железне. Все, в кучі. Столовая, кухня, там спальня. Погреб есть даже, яма смотровая, что еще, ну, как видите, холодильник, все есть. 25 років Сергій стоїть на квартирному обліку як учасник бойових дій в Афганістані. Рік тому йому дали квартиру на вулиці Пушкіна, 46, як громадянину, який потребує поліпшення житлових умов. Із черги його не зняли. Води нет, отоплення нет, газа нет. Света не було, але слава, благодаря облісполкому світ завели. Так що я вже з електричеством. Остальное нічого ніяк не виходить, фінансів не вистачає на ті всі комунікації. Чоловік припускає, щоб відремонтувати квартиру, йому потрібно 10-15 тисяч доларів. Тут роботи немного було б. Просто все ободрати, ці стінки зашити, а тут зробити другий етаж. На втором этаже спальня и вся коммуникационная система. Санузел на втором этаже, вітальня була б тут. Виконавчий комітет міськради виділив чоловіку поза чергою квартиру, щоб було де прописатися. Втім, допоки він не приведе її до належних умов, продовжує перебувати в черзі на житло. Під час громадської комісії Сергій зобов'язався власними силами і коштами навести лад у неупорядкованій квартирі. Відповідний протокол засідання продемонстрували СІБІН у міському відділі ведення обліку житла. Він написав заяву, в якій зазначив, що готовий облаштувати це житлове приміщення за власні кошти. Він продовжує перебувати на квартирному обліку до отримання впорядкованого житла. Однак чоловік чекає допомоги в облаштуванні житла від держави. Ну, гроші я у кого їх зараз зберу? Хто мені їх дасть? Пускай би опять государство посмотрело б на це все діло, може, вони б своїми силами государственними це произвели, ну, як і должно бути. Ніхто більше не просить. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.